Кінопроектори різних часів, метри кіноплівки всіх можливих форматів і фотографії кінотеатрів. Усе це та багато іншого можна побачити на новій виставці. Вона відкрилася в обласній науковій бібліотеці, що біля історичного музею. Організатори називають кіноісторію нашого міста неораним полем. Насправді у нашому місті Дніпропетровську ніхто не займався історією кінотеатрів, тому що коли я почав шукати фотографії, інформацію, практично нічого я не зміг знайти. Я хочу подякувати Державному архіву Дніпропетровської області за те, що вони надали понад 20 фотографій. Та історичне підґрунтя виставка все ж має. 115 років тому, 24 квітня 1897 року, у Катеринославі показали перший кінофільм. Не обійшлося, щоправда, без певних технічних труднощів. Якби не вони, катеринославці побачили б диво тогочасної техніки і культури раніше. На вулиці Пліханова зараз зберігся будинок двохповерховий, там відбувся перший сеанс. Він планувався 21 квітня, але з технічних причин не змогли привезти з Харкова кіноапаратуру. А вже 24 квітня змогли привезти кінопроєктор, показати фільми братів Люм'єр. Виставка демонструє кілька десятків фотографій, 3 монтажних столи та 11 кінопроєкторів. Усі вони потрапили сюди з приватних колекцій. Кожна ціна по-своєму. Та гордість виставки – її найстаріший екземпляр. Це кінокамера 16-мм, виробництво Німеччина. «Аква Рекорд». Вона сьогодні представлена 1939 року. А от почесні відвідувачі найціннішим називають більш широкий спектр апаратури. Ті, які працюють. Самые, это самые ценные экземпляры, потому что пленка до сих пор существует, и если экспонат может проецировать пленку, то вот он ценен. Та бажають кіноіндустрії вічного життя. Для мене це чудо. Я хотів би, щоб мої діти і мої внуки бачили це велике чудо, коли ти приходиш і ти окунаєшся в ту атмосферу. Ти знаходишся вот в этом сказочном мире, который создает настоящее кіно. Виставка триватиме 2 тижні, але організатори запевняють, як вона матиме попит, то й довше. Дар'я Коляда, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.